Російські війська обстріляли південноукраїнську АЕС. Ракета впала за 300 метрів від реакторів. Подробиці розкажемо у випуску. На Миколаївській теплоелектроцентралі триває ремонт пошкоджених ділянок на теплових мережах. Чи готові на підприємстві до опалювального сезону? Дивіться у випуску. Продукти, дитяче харчування, корми для тварин та засоби гігієни. Польські волонтери привезли гуманітарну допомогу для миколаївців. Потужні вибухи в місті Южноукраїнськ чула місцева жителька Валентина. Жінка розповідає, повірити не могла, що армія Російської Федерації обстріляла атомну електростанцію. Страшно. Ну, як думають російська держава, я не знаю, тому що це дуже небезпечно та серйозно. Проснулася серед ночі, це було десь перший час. Діти також проснулися. Дитину і в коридор. Керівництво Південноукраїнської атомної електростанції розглядало ймовірність атаки російськими військами території АЕС. Персонал станції готовий до надзвичайних ситуацій, в тому числі до збою в енергосистемі, повідомив генеральний директор АЕС Ігор Павлович. Персонал в той момент на зміні, це був нічний час, був оперативний персонал, який відповідно діяв згідно з чинними інструкціями. В даному випадку відбулось відключення лінії електропередач, тому персонал електричного цеху реєстрував і діяв відповідно до того, як відпрацьовували алгоритми самих релейних захистів, і співпрацювали з диспетчерською службою. Російська ракета влучила за 300 метрів від периметру, де знаходиться один з реакторів, розповідає заступник генерального директора Іван Жебет. Внаслідок прильоту пошкоджено лінію електропередач. Ну, не дай Бог, щоб вона прилетіла нам на територію прямо. Це за межами заборонене, за межами самої атомної станції. От, ну, які будуть були б наслідки, якби вона попала у нас, то це можна трудно сказати. Да. Кожна атака російських збройних сил на ядерні об'єкти України, в тому числі і обстріл південноукраїнської атомної електростанції, повинні сприйматися світовою спільнотою як акт ядерного тероризму, повідомив генеральний директор станції Ігор Павлович. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. Втрати російських військ станом на 20 вересня. Особовий склад – близько 54 810 осіб. Танки – 2216 одиниць, бойові броньовані машини – 4724 одиниці, 1323 артилерійські системи, 318 реактивних систем залпового вогню, 168 засобів протиповітряної оборони, 252 літаки, 925 безпілотних літальних апаратів, 217 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 3587 одиниць, спеціальна техніка – 125 одиниць, 15 кораблів та катерів. Збито 239 крилатих ракет. Слава ЗСУ! До кінця вересня працівники Миколаївської теплоелектроцентралі мають завершити ремонт пошкоджених ділянок на теплових мережах. Наразі головним завданням є підготовка системи очищення води, що буде використовуватися для обігріву під час опалювального сезону, розповів кореспондентам Суспільного тимчасово виконуючий обов'язки генерального директора підприємства Сергій Риков. Для більшої автономності на території ТЕЦ облаштовують свердловини, але вода з них теж не відповідає технічним нормам. Вводимо в цикл хімводопідготовки ще содування. У нас його не було, але зараз це є важливим питанням. Той цикл, який в нас був, не може очистити воду в повному обсязі, якому беремо зі свердловин. Таким чином, для очищення води застосовуватимуть два способи. Крім вже звичного вапнування, використовуватимуть соду. Саме для цього процесу монтують додатковий резервуар. Процес один і той, тільки вводиться в різних точках. Обробка вапном і кальцинованою содою для осадження грубодисперсних часток. І потім продувками видуваємо шлам.
оцей дрібнодисперсний шлам видувається через грязьовика освітлювача. І надалі вже вода поступає на механічний фільтр, там проходить механічну очистку. І далі вже із баків передочищеної води вода поступає на катіанітові фільтри, де проходить процес пом'якшення води. Передбачають і можливість того, що видобутої з власних свердловин води буде недостатньо. Будемо додатково підмішувати річкову воду, оброблену спеціальними реагентами – протинакипними і протикорозійними. А також туди будуть додані біоциди, які будуть сповільнювати розвиток органіки. Що ж до стану матеріально-технічної бази Миколаївської ТЕЦ, Сергій Риков говорить, що тепломережі спрацьовані на понад 90%. Взагалі-то потребують по повної заміні. В прошлому році ми участвували в проєкті по заміні основних тепломереж, і якби не ця війна, то велика вірогідність того, що цей проєкт би виграв, і тоді у нас в місті було б значно менше тих земляних робіт, тих невдобств, які ми спричиняємо місту, коли робимо ці земляні роботи, перекриваємо дороги. У пікові моменти опалювального сезону ТЕЦ має забезпечувати тиск до 140 кубометрів на годину. Загальний об'єм тепломереж підприємства, яке обслуговує близько 40% об'єктів Миколаєва – 21 тисяча метрів кубічних. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв. З Варшави до Миколаєва польські волонтери привезли гуманітарну допомогу – продукти, дитяче харчування, корми для тварин та засоби гігієни. Вантаж доставили у три різні гуманітарні штаби. Сьогодні ми привезли харчування для дітей, їжу, там мука, ріс, каша, шампунь, все, що там потрібно, там і хімія, і їжа. Ми привезли також медикаменти, тому що ми по цим їдемо на зустрічі з нашими друзями з Польщі, які в іностранному легіоні в армії, і ми їм там будемо давати там речі, які їм там потрібні. До українських міст Ян їздить від початку повномасштабної війни. До Миколаєва приїхав вперше. Говорить, залишитись осторонь поляки не могли. Тому що ми дуже любимо Україну. Тому для мене це так дуже персонально, тому що мені було багато друзів в Україні, мій папа тут працював, він був воєнним журналістом. І коли війна навчалась, я не вірив, що це нереально, що це все навчалось. Я знав, що треба що робити, що сісти вдома і плакати – це погано. Ми вирішили приїжджати, я в Україні був 3 місяці з початку війни, і так, будемо допомагати до кінця, до перемоги, української перемоги. Налагодили контакти із кількома волонтерськими організаціями у Миколаєві, їм вантаж і привезли. Від початку допомогу українцям збирали всі охочі поляки. Згодом додалась низка організацій, говорить волонтерка-організаторка Мілена Гурська. Перш за все, ми робимо це для людей, для жінок з дітьми, для чоловіків, які зараз захищають Україну. Ми не можемо стояти осторонь, бачити те, що зараз відбувається в Україні. Ми маємо діяти, аби перемогти ворога. Не потрафи ніс не робити в тому керунку. Гуманітарна допомога для миколаївців не втрачає актуальності, говорить волонтерка Тетяна. Організація Rebel Volunteers – одна з тих, через які миколаївці отримують привезене поляками. Дуже раді бачити у нас в гостях безпосередньо поляків, які привозять нам допомогу. Це дуже важливо бачити, що ми не самі з цією бідою, і що європейці і різні країни допомагають нам та співчувають. І ми маємо можливість отримувати цю допомогу і допомагати нашим людям цивільним, військовим і всім, хто потребує допомоги. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаїв.
Для Віталія та Марії сьогодні особлива дата – народження їхньої сім'ї. Відтак, кажуть, вирішили відсвяткувати весілля походом на концерт. Так як Миколаїв є прифронтовим містом, то дуже важливо, щоб тут люди відчували, що життя продовжиться. Люди все одно пам'ятають, що війна. Ми підемо додому і будемо все одно, якщо бахати, йти в коридор. Тому ну, не означає, що як ми тут погосили, то все, ми тут жахливі люди. І можливість і задонатити ще раз, і допомогти волонтерам. Україна понад усе. Дуже важливо розрядка, да? Тобто, зняти стрес. І найбільше сподобалась пісня «Червона калина». Я не знаю, як її співати взагалі, стримуючи емоції, хочеться просто плакати. Заклад знаходиться в укритті, а товщина стін становить від 2,5 до 4,5 метрів, кажуть працівники. Відтак відвідувачі можуть почуватися в безпеці. Про ідею організації заходу розповідає волонтер і лідер гурту Володимир Алексєєв. Сьогоднішній захід виник достатньо спонтанно. Справа в тому, що кілька днів тому російськими ракетами було обстріляно в черговий раз Миколаїв, і одна з ракет потрапила в місто, в місце, в будівлю, де в нас проходить один з найвідоміших і найулюбленіших проєктів, джазових проєктів міста – джаз на даху. Дуже багато людей з Миколаєва писали: «Ой, жаль, так було круто, такі класні концерти». Ми вирішили підтримати людей і підтримати на згадку про той захід. Це вже другий його концерт під час повномасштабної війни. Перший був проведений до Дня міста разом з гуртом «Радіо Старс». Ми просто там ввечері у четвер кинули афішу. І дуже приємно те, що там буквально за один день зібрався повний зал. Ми не робимо вхід, там не продаємо квитки, в нас free donation. Кожен кидає стільки заважає. З цих грошей йдуть якісь кошти там на благодійність. Ще одна учасниця гурту, Маріана Лагетко, ділиться свіжими враженнями від виступу. Дуже велике захоплення від того, що такі заходи відбуваються, що є можливість підтримати людей так, як вміє. Наприкінці концерту музиканти розіграли між відвідувачами футболку з принтом «Миколаїв», автором якого є миколаївський музикант Дмитро Скороходов. В планах гурту – робити подібні заходи надалі раз на тиждень. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.